Сьогодні продукція багатьох європейських брендів народжується на вітчизняних фабриках, але отримують за свою висококваліфіковану працю наші майстрині у кілька разів менше, ніж європейські швачки. Тому що наші компанії працюють на давальницьких схемах, вважають учасники зустрічі у ТПП України. А все через те, що ми втратили власне виробництво тканин. Нині майже 90% сировини для вітчизняного легпрому завозиться із Туреччини. Здешевити вартість тканини може підписання зони вільної торгівлі з цією державою. Позиція Укрлікпрома стоїть на обнуленні пошлин для сирьової продукции, которую это и текстильная продукция, ткани различного вида, только и химию, которую используем при производстве продукции. Скасування візного мита на сировину у рамках ЗВТ з Туреччиною стане серйозним поштовхом для розвитку вітчизняної легкої промисловості. Тим більше, що турки зацікавлені інвестувати в Україну. Свого часу завдяки ЗВТ між Єгиптом і Туреччиною обсяг тамтешніх прямих інвестицій у цю країну зріс у 4 рази. Нині турецький бізнес розглядає нас як більш солідного ділового партнера. Україна має значний потенціал. Я приїду з великими турецькими бізнесменами, і ми обговоримо перспективи співпраці, у тому числі інвестиції у розвиток легкої промисловості. Організувати виробництво в Україні цілком логічно, адже тут є кваліфіковані спеціалісти. Необхідні інвестиції і взаємодія, співпраця з турецькими підприємствами на території України, так як ми маємо підприємства, мають потенціал для виробництва нових видів продукції, модернізації, відкриття і розширення виробництва. Нині Туреччина уже реалізувала свій потенціал легкої промисловості на 100%, тому дивиться на своїх сусідів. В Україні вона бачить великі перспективи і починає домовлятися про реалізацію спільних проєктів.